Доброго дня, шановні. Тема моєї доповіді – поняття про рас, розвиток аутичного спектру і основні причини його виникнення. Розлади аутистичного спектра в контексті професійного діагнозу – розлад спектра аутизму, рас. Це стан особливого нейророзвитку, що характеризується труднощами соціальної взаємодії, вербальної та невербальної комунікації та наявністю повторюваної поведінки та обмежених інтересів. Інші поширені симптоми включають незвичайні реакції на сенсорні подразники та наполягання на однаковому або суворому дотриманні рутини. Багатьох дітей з РАС ознаки, як правило, вперше з'являються у стадії немовля або в стадії дитинства, як правило, мають стійкий перебіг безремісії. Ранні ознаки аутизму у дітей до 2 років. Навіть найбільш чутливі методи на сьогоднішній день дають можливість діагностувати РАС з 12 місяців або з 16 місяців. Проте вже на першому році життя можна зауважити ранні ознаки аутизму, які можуть вказувати на можливість розвитку РАС подальшому. Які саме? Якщо дитина у віці 3 місяців не посміхається, 6 місяців не притягує ручки, не проситься, щоб її взяли, 7 місяців не шукає джерело звуку, 10 місяців немає елементів імітації, наслідування, 12 місяців дитина не відгукується на своє ім'я, 14 місяців нема розділеної уваги, дитина не показує вам на те, що її зацікавило, 18 місяців відсутня типова гра. Слід звернути увагу, якщо дитина до 18 місяців не відгукується на своє ім'я, не дивиться в очі, ну це не обов'язково, не використовує мовлення або жести для спілкування, має дивну поведінку, це стереотипні рухи, кружіння на одному місці, підстрибування, є надто чутливо до зовнішніх подразників, звуки, дотики тощо, має дуже обмежене коло зацікавлень, погано переносить присутність поруч іншої людини, дотримується одноманітності в режимі дня, послідовності маніпуляцій з предметами, а не реагує емоційно на присутність поруч когось іншого, наприклад, іншої дитини, близького родича. Розглянемо фактори. До факторів, що підвищують ризик провазивного порушення розвитку в період зачаття, належить наявність випадків РАС, розладів розвитку мовлення, тяжких психічних розладів, шизофренії, біполярного розладу, сімейної історії, пізні, понад 30 років, вік матері або батька на момент зачаття. Зачаття дитини шляхом екстракорпонального запліднення, прийом жінками протягом року до зачаття дитини антидепресантів, супроводжується двократним солєвальпоровою кислоти чирократним збільшенням ризику РАС. Екстракорпональне запліднення підвищувало ризик РАС у 7 разів. Не отримано прямих доказів того, що саме екстракорпональне запліднення, а не пізній вік матері є причиною більшої частоти захворювань на РАС. І порушення нейророзвитку також пов'язує низку шкідливих факторів, що дають під час ваги, що діють під час вагітності та пологів. Доведено підвищення РАС, ризику РАС при наявності одного чи декількох несприятливих чинників у акушерському анамнезі. Це низька вага при народженні, це менше 2,5 грами, низька оцінка за шкалою вага, це 5. Гестаційний вік при народженні 37 тижнів, родопомічних операцій в акушерському анамнезі, тютюнопаління під час вагітності підвищує ризик РАСу 2,6 разів. Вища вирогідність діагностики РАС корелює з госпіталізацією матері в першому триместрі вагітності в зв'язку з вірусною інфекцією, у другому триместрі з бактеріальною. Прийом антибактеріальних і противовірусних лікарських засобів під час вагітності підвищує ризик РАС в 4 рази. Встановлено дворазове збільшення ризику захворювання на РАС дітей матерів, які використовували селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну. Це клас антидепресантів, які лікують депресивний розлад, тривожний розлад, або сильно-компульсивний розлад, соціальну фобію, синдром дефіциту уваги та інше. Протягом року до пологів і 3-разове збільшення ризику при прийомі першого триместру вагітності. Встановлено 5 факторів навколишнього середовища.
кадмій, меліків, трихлогерцинів, вінілхлорид. Збільшення експозиції цих елементів асоційовано з підвищеним ризиком захворіти рак. Екологічні фактори ризику. Проживання в регіонах, які є урбанізованими, розташовані в більш високих широтах, або регіонах з високим рівнем опадів протягом року, можуть бути пов'язані з недостатньою сонячною інсталяцією і розвитком дефіциту вітаміну Д. Вітамін Д відіграє важливу роль відновлення ушкоджень ДНК і захисті генома від окисного стресу, що є основною причиною його пошкодження. Фактори, пов'язані з дефіцитом вітаміну Д, ймовірно, сприяють підвищенню частоти нових мутацій, ускладнюють регенерацію генів. Трохи розглянемо генетику аутизму. Розлади аутичного спектру на 80% залежать від успадкованих генів і на 20% від зовнішніх факторів. Це було підтверджено у дослідженні, в якому взяло участь 2 мільйони людей зразу. Це дещо розвіює побоювання, що на розвиток аутизму впливають вакцини, вага чи харчування матері або строк, на якому народилася дитина. Дивно, але у суспільстві частіше наголошується не на останніх факторах, а не на спадковості рас. Спочатку 2000-х, коли відбувся розквіт генетичного секвентування, вчені виявили близько 1000 генів, що пов'язані з ризиком виникнення аутизму. І ця кількість постійно зростає. Переважно це гени, що регулюють формування синапсів, контактів між нервовими клітинами, і ті, що беруть участь у регуляції транскрипції та вимодулювання хроматину. Обидва процеси – важливі етапи поділу клітин і щитування інформації з ДНК, які генетичні дослідження проводять при підозрі на рак. Хоча ДНК-тести при підозрі на рак досі не є медичним стандартом, але 5 провідних американських організацій вважають доцільними аналіз ДНК при аутизмі. Усі рекомендовані генетичні дослідження можна поділити на 4 групи. Коріотипування, хромосомний мікрометричний аналіз, секвентування окремих генів і повне екзогенне секвентування. Каріотипізація – це дослідження хромосом під мікроскопом. Медійний конфортивний метод дозволяє виявити зміни в сегментах більш за 10 мільйонів пар основних, у тому числі і наявність синдрому ланкої хромосоми. Хромосомний мікрометричний аналіз більш ювелірний. Він ідентифікує повтори або делеції ДНК, що занадто малі, щоб відображатися при каріотипізації, однак каріотип необхідний для виявлення випадків, коли хромосоми рівномірно торгують шматочками генетичного матеріалу. Якщо результати, це все ще не означає, що причина разу генетична. Тобто, якщо результати негативні, то це не означає, що причина разу генетична. Це означає, що слід звернутися до більш точніших методів, наприклад, секвентування генів чи повного екзогенного аналізу. Для виявлення ще менших змін та точкових мутацій проводить секвентування окремих генів. Лікарі використовують так звані панелі генів, асоційованих з розладами аутичного спектру. Проводиться секвентування певних вибраних генів для пошуку патогенних мутацій. Такі панелі можуть налічувати понад 100 різних генів. Це я коли є підозра на синдром, що пов'язаний з тими генами. І дуже інформативним, але й дуже коштовним є повноекзомний аналіз. Його краще проводити відразу і батьками дитині. Аналіз дозволить виявити спонтанні мутації, тобто, що не було успадковані, а виникли на ранніх етапах ще ембріонального розвитку. А де ж провести такі генетичні дослідження в Україні? Каріотипування можна провести у медико-генетичному центрі, який є практично в кожному обласному центрі, а також у приватних лабораторіях. Мікрометричний аналіз та акцентування поки що проводиться лише за кордоном. Проте вести дитину в іншу країну для здачі крові нема потреби. Наші лабораторії співпрацюють з іноземними генетичними центрами, до яких надсилають зразки ДНК українських пацієнтів для проведення необхідних досліджень. Так працює не тільки Україна, а більше країн світу. Хочу відзначити, що дуже важливо у діагностиці рас є консультація педіатра-генетика. Окрім аналізу родоводу, лікар проводить клінічний огляд дитини, синдромологічний аналіз та призначає план необхідних обстежень.
подальші грамотні інтерпретації результатів тих обстежень є чи найважливішим етапом встановлення діагнозу. Проведення генетичних досліджень має за мету не тільки встановлення діагнозу та можливе призначення необхідного лікування, але й розуміння прогнозу та ризику повторення расової обійми, що є надзвичайно важливим. На жаль, діагностування рас нелегко, адже для діагностики порушень досі не існує надійного, єдиного обічного тесту рас. Іноді можна виявити у віці 18 місяців і молодше. Однак багато дітей не отримують остаточного діагнозу до значно старшого віку. Це затримує ранення надання необхідної допомоги. Раз – це різноманіття, спектр проявів однієї тієї ж складності соціальних взаємодії і комунікації. Через це діагностування дітей з раз виражені помірно, або якщо вони виражені помірно або мало, і ті, у кого нема затримки інтелектуального розвитку, порушення розвитку мови, іноді неможливо. Є і обнадійливий момент. За останні роки лікарі навчилися діагностувати цей стан більш точно. З цим пов'язано зростання кількості дітей з розладом аутичного спектра. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я ВОЗ, одна дитина на 160 живе з раз. Але це лише офіційні цифри, що дуже ймовірно є нижчими за реальні. Ну, я зроблю дуже невеличкий стислий огляд, як нині лікують дітей з раз. Дуже такий стислий, бо тут дуже багато у мене матеріалу. Тут треба собі розуміти, що розвиток аутичного спектру не є хворобою, а скоріше це особливості розвитку. Тому казати лікувати аутизм некоректно. Наразі традиційним методом роботи з раз вважається поведінкова терапія. Вона допомагає дитині адаптуватися до соціального життя. Іноді таким людям потрібні препарати для зниження гіперактивності та вразливості, їх назначає лікар. Ще таке дуже-дуже важливе таке питання, чи слід дотримуватися спеціальної дієти дітям зараз. Годування дітей, у яких діагностували раз, окрема історія. Аутичні діти нерідко дуже прискіплені до певної їжі, відмовляються їсти, схильні до діареї чи до закрепів, мають харчові алергії, у деяких випадках ускладнене ковтання. Але чи можуть продукти харчування або вилучення якихось з них з раціону покращити стан аутичної дитини? Я тут хочу розглянути безказеїнову та безглютенову дієту. Це такий найпопулярніший альтернативний метод лікування рас. Застування БГБК – це безказеїнова і безглютенова дієта. Ґрунтується на припущенні, що розвитку рас грає роль синдром підвищеної кишечної проникливості, а також висока чутливість до глютену. Глютен – це білок зерна пшениці, жита, ячменю тощо, та казеїну – це білок молока. Відразу скажу, наукових фактів недостатньо, щоб вважати цю дієту надійною. Тому складний вибір, чи експериментувати зі здоров'ям дитини, чи ні, залишається на сумлінні лікарів і батьків. Історична справка. Існують сотні публікацій, що підтверджують зв'язок між роботою мозку і травною системою, в основному мікробіолу, хоча молекулярні механізми такого зв'язку доки до кінця не розуміли. Водночас встановлено, що серед аутичних дітей є чимала частка тих, хто має дисплазіози та різного роду хронічні відхилення в роботі шлунково-кишкового тракту. Через це особлива увага при роботі з раз приділяється харчуванню. А що кажуть дослідження? Систематичні огляди рандомізованих досліджень БГБК дієти містять протилічні дані щодо ефективності дієти для зменшення симптомів аутизму. В одному з рандомізованих досліджень 2016 року ефективність БГБК дієти перевіряли на 21 дітях у віці 3-5 років протягом 4-6 тижнів. В результаті у дитин не було виявлено відмінності у поведінці чи у інших характеристиках, притаманних аутичним дітям. В іншому рандомізованому дослідженні 2010 року, якого взяли участь 72 дитини, віком 4-11 років, 26 з яких
дотримувалися БГБК дієти протягом 8-24 місяців. Вчені виявили зменшення проявів симптомів аутизму, це покращення соціальної взаємодії, зменшення гіперактивності. І не виявили побічних ефектів, окрім того, що деяким дітям перехід на ГБК приносив дискомфорт. Найсуттєвіший ефект дієта чинила до 8 місяця, після цього, вчені вважають, наступила фаза плато, під час неї характеристики залишаються незмінними. Ще хочу сказати, що є така потенційна небезпека ГБК дієти. Повністю вилучити глютен та казеїн з раціону справи не з легких. Вона супроводжується високим ризиком дефіциту кальцію, вітаміну Д, незамінних амінокислот та інших поживних речовин, що є в продуктах з глютеном та казеїном. Треба взяти до уваги, що аутичні діти без дотримання дієт часто мають дефіцит вітамінів Д, С, кальцію, фолатів, магнію, фосфору, цинку та заліза. Тому вдаватися до ГБК дієти має сенс лише під пільним наглядом дієтолога, що враховує всі харчові потреби дитини та оптимально збалансує харчування. Ще таке трішечки, це дуже розповсюджено, вітамін В6 і магній. Тривалий час психічні розлади намагалися лікувати за допомогою вітаміну В6 і магнію. Та й досі ця комбінація є популярною серед нефропатологів, її призначають для зниження стресу, лікування розладів сну та для зміцнення нервової системи. Однак лише декілька досліджень оцінювали ефективність комплексу магнію В6 і лікування РАС. І у 2018 році вчені підключили до вивчення цього питання штучний інтелект для того, щоб виокремити характеристики дітей з РАС, як найкраще б реагували на лікування комплексу магнію В6. Попри те, що дослідження мали декілька недоліків, це була невелика вибірка 17 дітей та відсутність рандомного відбору учасників, вчені стверджують, що якщо є ефект від такої терапії, то лише у дуже малої частки дітей. Від себе хочу додати, що приймати вітамін В6 потрібно обачливо, адже високі дози цього вітаміну можуть призводити до нейропатії, це ураження нервів. І тут же дуже багато у мене матеріалу, вже треба вже для обман часу. Я можу довго розповідати про цю тему, але час подякувати вам за увагу і побажати нам усім мирного неба над головою. Все добре.